у період загрози підриву Запорізької атомної станції неможливо думати про усе людство, про те, якою ж небезпекою це може бути. І сьогодні будемо говорити про щитоподібну залозу і про цукровий діабет, і про те, як потрібно нам перевірити взагалі стан свого здоров'я чи ні. І сьогодні в нашої студії ми запросили Тетяну Логовську, членкиню Асоціації ендокринологів України, членкиню Асоціації ендокринологів-гінекологів України, лікарку-ендокринологиню-дієтологиню. Пані Тетяно, ми завжди дуже раді вас бачити. І сьогодні будемо говорити насправді про такі важливі речі, так? Про те, що зараз хвилює. От сьогодні і взагалі цей рік і минулий ми думали про ту катастрофу, яка, ймовірно, може бути, так? І, мабуть, ось той підвищений такий ризик, підвищена нервова ситуація, і взагалі все, що зараз стосується України, то в усьому світі він є. Отож, які ваші рекомендації, що би ви радили робити? Це такі перші, мабуть, два будуть гарячі запитання, а далі будемо говорити вже про щитоподібну залозу. Угу. Добрий день, Юлія. Завжди дуже рада бути в вашій студії. Дійсно, правильно ви говорите, що найактуальніші теми ми з вами підіймаємо щоразу. Так? Дійсно, важливо сказати, що війна, вона б'є з усіх фронтів. Так? І що стосується пацієнтів з цукровим діабетом, зокрема, так, то це такий подвійний удар на них. Чому? Тому що це та група пацієнтів, які потребують постійної цукрознижуючої терапії, постійного доступу до ліків та контролю. Так, вони повинні бути під постійним наглядом лікаря. Та війна, на превеликий жаль, вносить свої корективи і не завжди відбувається так, як нам хотілося б. Про що повинні пам'ятати пацієнти, так, які мають цукровий діабет? Мінімізувати стрес. Наскільки це можливо так наразі в цих умовах. Яким чином? Дозоване фізичне навантаження, обов'язково певний харчовий таймінг. Ні в якому разі не пропускати прийом їжі. Так? На стресі буває так, що немає часу, так, якісь новини, не хочу, не буду і так далі, бо є все ж таки ризики такого стану, як гіпоглікемія, гіпергликемія, коли розвивається стан кетоацидозу. Це дуже такі небезпечні стани для людей з цукровим діабетом. Насправді, чи зараз є в доступі усе потрібно, ті всі ліки, якими користуються люди з такими хронічними захворюваннями, як цукровий діабет, різних стадій, так, ми розуміємо, що є такі стадії, коли людина без цього вже не може обходитись, чи були такі випадки, коли були перебої, і чи ви щось рекомендували в такому випадку, ну, окрім того, щоб зберігати спокій, можливо, щось ще є, що додає їм можливості жити? Угу. Дійсно, на початку війни були дефіцити, так, дефіцити ліків, цукрознижуючої терапії, дефіцити інсулінів. Наразі такої критичної ситуації немає, так, але все ж таки ми повинні розуміти, що дуже багато у нас переміщених осіб, так, постраждалих внаслідок воєнних дій, українців, які втрачають, на превеликий жаль, своїх рідних, стресують, так, цукровий діабет декомпенсується таким чином на фоні стресу. Як запідозрити, що ви маєте стан гіпоглікемії? Це те, що ми найбільше чого боїмося, так, у пацієнтів з цукровим діабетом і першого, і другого типу. Це можуть бути такі симптоми, як тремтіння всього тіла, підвищена пітливість, це можуть бути шаткість при ході, це може бути така загальна слабкість і навіть втрата свідомості. Якщо ви побачили на вулиці людину, яка має такі симптоми, обов'язково запитайте, чи має вона цукровий діабет. Яка допомога людині при стані гіпоглікемії? Це обов'язково дати якийсь терміново солодкий напій. Це може бути вода з цукром, це може бути якісь там напої солодкі, так, інші аналоги, просто цукерка. Людина, яка має цукровий діабет, зазвичай вона має з собою в арсеналі таку допомогу. Отаким чином відбувається. Наступний стан – це гіпергликемія, коли стійко підвищений рівень цукру. Це розвивається, коли у людини немає в доступі цукрознижуючої терапії. Так? Цей стан також небезпечний, він веде до кетоацидозу. Якщо людина має такий стан, тобто стійко підвищений рівень глюкози, цей стан є показанням терміново звернутися до ендокринолога, відкоригувати цукрознижуючу терапію. Якщо це інсулінотерапія, відкоригувати дози інсуліну.
Що робити тим людям, які ніколи не знали, що це таке, так, цукровий діабет. Але все ж рекомендації є для усіх абсолютно людей, це перевіряти, чи є у вас такий ймовірний стан, що ви можете захворіти на цукровий діабет. І от часто люди скаржаться на те, що дуже хочеться пити, наприклад, так, постійно, от така спрага, чи там підвищена поту виділення, так, і що в людини часто трапляються там порушення з ходьбою і так далі. Тобто, насправді, людина не хворіла на цукровий діабет, але, можливо, за такими симптомами можна зрозуміти, що треба таки перевірити. Так, обов'язково треба, бо ми говоримо, що цукровий діабет – це, в принципі, пандемія 21-го століття. На фоні стресу кількість цукрового діабету стрімко зростає. Якщо ви маєте такі скарги, як сухість у роті, спрагу, частересне сечовипускання, оніміння кінцівок, судоми, набір ваги, хаотичне таке харчування, яке спровоковано тим, що хочеться під'їдати, піджовувати, так? Тобто немає цього відчуття насичення. Вам необхідно звернутися до ендокринолога. Необхідно здати аналізи глюкозу крові наче, глікозильований гемоглобін, це середній показник глюкози за останні 3 місяці. Важливо розуміти, що в групу ризику входять ті, у кого обтяжений анамнез сімейний, тобто сімейна історія по цукровому діабету. Бабуся, дідусь, мама, тато мають цукровий діабет. Людина має надлишкову вагу, ожиріння, хаотичне харчування на фоні стресу, чи без стресу, так, чи на фоні стресу, все рівно ви повинні дослідити ці аналізи і зрозуміти, чи маєте цукровий діабет. З приводу ось такої ситуації, яка зараз взагалі в Україні, так, така напружена дуже, Запорізької атомної станції, чи є якісь рекомендації ендокринологів? От справді ми вже давно приготували ті препарати, які, можливо, знадобляться, так, але їх потрібно вживати лише, коли будуть чіткі вказівки. Але все ж, чи потрібно нам перевірити нашу щитоподібну залозу? І що от зараз рекомендують лікарі? Поки ще нічого не відбувається, слава Богу, але от якщо станеться, наприклад. Так, не відбувається, та ми всі в напруженні. Тому дуже чудово, що ми обговорюємо сьогодні цю тему. Бо попередні ефір ми з вами, Юля, обговорювали питання йодної профілактики, я розповідала про дозування калію, йодиду, як вживати, кому, вікові норми і так далі. На сьогоднішній день інформація на наступне, Державний центр ядерної та радіаційної безпеки говорить нам про те, що навіть в разі вибуху на Запорізькій АЕС приймати калій-йодид не потрібно. Так, ми не можемо не довіряти державним установам, дійсно, ми спираємося на їх рекомендації. Але ні в якому разі це не означає, що ми повинні викинути в смітник калію-йодид, так, забути взагалі, що це таке. Ми повинні тримати руку на пульсі, завжди калію-йодид з нами, і ми спостерігаємо за рекомендаціями державних установ, президента України, так, як нам скажуть, які рекомендації дадуть, так ми і будемо чинити. Що стосується перевірки стану здоров'я щитоподібної залози. Безперечно, це дуже важливе питання, так? І такий ендокринологічний чекап, він завжди включає перевірку стану щитоподібної залози. Ультразвукове обстеження та рівень гормонів, тобто лабораторні показники, аналізи. Як часто перевіряти? Так, тут важливо розуміти, чи має людина вже захворювання щитоподібної залози, чи немає. І яка це вікова група? Якщо це люди молодого віку, тоді ми перевіряємо щитоподібну залозу один раз на 3 роки. Робимо УЗІ, здаємо аналізи, звертаємося до ендокринолога. Якщо захворювання вже наявне щитоподібної залози, тоді ми можемо частіше, ми ендокринологи рекомендувати, частіше з'являтися, частіше обстежуватися. Якщо це вікова група 40+, тоді обстеження робимо щороку. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, пані Тетяно. Знаєте, от завжди дивилася на такі рекомендації, коли вони є, так? Звісно ж, це вже тоді, коли люди повинні це робити. А от зараз, наприклад, люди готуються. Ну, як готуються? Про всяк випадок. І про всяк випадок вони собі фантазують. І дуже багато різних міфів з'являється саме тоді, коли людині варто би зберегти спокій.
От з приводу міфів, які зараз найрозповсюдженіші, і чи могли би ви їх розвіювати? От що стосується радіації, підвищеного фону, тікати з області чи ні, чи залишатися, чи закривати вікна, двері? От що би ви рекомендували такого? Ну, дивіться, є дійсно такий вираз, що у страху очі великі, так, і це дійсно так. Кожна людина приймає для себе рішення, але за мету треба мати наступне – це здорове, гармонійне, психологічно урівноважений організм. Так, свій. Ми повинні дбати про себе. Як дбати? Кожен вирішує індивідуально. Комусь спокійніше виїхати з країни, так, взяти дітей і якось себе почувати більш-менш спокої. Комусь навпаки діляться пацієнти, виїхав і ще більше стресую, повернувся додому і якби рівень кортизолу вже симптоматично відмічають пацієнти, знизився. Тобто все індивідуально. Та ми пам'ятаємо, що ми не ігноруємо тривогу, так? Тривогу, сирену. Ми пам'ятаємо, що чуємо тривогу, чуємо сирену, вмикаємо телевізор, вмикаємо радіо до інтернету і бачимо, що нам рекомендують на сьогоднішній день, щоб ми все ж таки не пропустили якісь такі новини, які життєво необхідно побачити чи почути. Отаким чином. Так. І, ну, і наголошую, звісно, що варто фокус уваги, наскільки це можливо, зміщувати зі стресових новин. Це обов'язково, тому що оці думки, так, тут ще залежить також від реакції на тригер стресу. От хтось там почув, можливо, буде вибух. Хтось на наступний день і забув про це. А хтось може тижнями, місяцями або роками стресувати з цього приводу. Дійсно, так і є. І якщо ви відчуваєте, що все ж таки я в тривозі, то не соромтеся, не зволікайте, звертайтеся до професіоналів, до лікарів, до ендокринолога, так, до сімейного лікаря, до психотерапевта, до психіатра. Це вкрай важливо, допомогти собі під час стресу. Пані Тетяно, от якщо, наприклад, ми так собі ймовірно уявимо, так, що ми вже маємо підвищений фон радіаційний, то вам, то нам одразу треба до ендокринолога, чи який час ще є в людини, аби вона стабілізувалася, аби вона звиклася з тим, що є, так, як їй жити взагалі, куди вона може ходити, куди не може, закривати обличчя чи не закривати, чи з хусткою ходити, так? Ну, от, які є взагалі рекомендації, такі от на кожен день, якими людина могла би скористатися? Якщо ми чуємо дійсно від керівництва країни, так, що відбувся вибух, так, що ми робимо? Ми обов'язково також вмикаємо телевізор, радіо, щоб ми розуміли, що дійсно відбувається. Якщо ми знаходимося на вулиці, обов'язково ми повинні зайти в приміщення. Так? В приміщенні ми повинні зняти одяг, який був на нас, покласти його у закритий контейнер, обов'язково. Не забувати про питний режим, лише бутильована вода. Що стосується їжі, це лише їжа, яка герметично була загорнута. Так? Не забувати про гігієну. Отаким чином. І слухати подальші рекомендації від керівництва країни, як нам бути. Насправді, у нас є такі регіони, де підвищений вже природній радіаційний фон. Ось ті люди, вони вже більше звиклись. От як ви думаєте, як вони переживуть радіацію? Чи їм буде трошки легше, чи ні? Чи це від того не залежить? Ну, дивіться, я хочу сказати так, що ці люди, мабуть, вони більш адаптовані уже, так, якщо можна так сказати, до цього. Та що таке радіація? Це радикали, так, які вони у той самий момент можуть проникнути у клітину, так, і можуть йти вже генетичні якісь зміни. Тут більше генетики скажуть, так, але все ж таки ми розуміємо, що дійсно таке може бути. І люди, які вже живуть у зоні якоїсь певної радіації, вони можуть бути більш адаптовані. Та сказати, що 100% ніяк не задіне їх, так, от те, що може статися, так, скоро. Ми не можемо сказати, що не задіне. Тут кожен повинен виконувати ті рекомендації, про які я сказала. Ну так, пані Тетяно, насправді перше, що ми можемо зробити точно і остаточно, це тримати спокій, так? Це розуміти, що ну, ми від нас не залежить нічого. Ми можемо тільки приготуватися про всяк випадок і все, і зберігати спокій. Ось, оце це, мабуть, такі дуже важливі рекомендації, мабуть, для усіх українців. Так. І для тих, хто збирається їхати, чи хто залишається, чи ну для усіх. Абсолютно вже буде стосуватися кожного лише те,
до чого ми вже потім дійдемо, так? Що саме ми вирішимо робити остаточно. Так. Пані Тетяно, ну, насправді, якогось, знаєте, хочеться позитиву все ж наприкінці, бо сьогодні така у нас досить складна тема, ну, це справді пов'язано з тим, що відбувається у суспільстві, так? А все ж, от і щептоподібна залоза, і все, що треба для нашого організму, якщо ми, наприклад, все вчасно зробимо, будемо здорові, то будь-які негаразди ми теж зможемо спокійніше переносити. Так, 100%, Юля, 100%. Ну, тож, наостанок, будь ласка, від вас іще рекомендації. Трошки позитиву я хочу, так, трошки позитиву. Хочу сказати компліменти нашим українцям, безпосередньо своїм пацієнтам, так, що я дуже радію, що українці, не дивлячись на той стрес, який ми переживаємо, вони дбають про своє здоров'я. Так? Тобто люди на сьогоднішній день, їм не байдуже, що вони їдять, що вони п'ють, які показники їх аналізів, так, чи все добре. До мене приходять і молоді пацієнти, у яких хворіють батьки, бабусі, дідусі, і говорять, я не хочу мати того захворювання, я хочу його профілактувати вже сьогодні. І це дійсно така сила нашого українського народу. Не дивлячись на стрес, не дивлячись на загрозу ядерної катастрофи, ми живемо тут і зараз. Ми дбаємо кожен про себе. І найголовніше, що варто розуміти, що здоров'я кожного українця – це здоров'я нації. Дякую. Дуже дякуємо вам, Тетяна Логовська. Справді, заспокоїли. Вітаємо вас з нагородою, тому що справді ви великий лікар, велика лікарка, так, з великої букви, яка багато чого вже зробила. І для тих людей, які переїхали з інших міст, і допомагаєте постійно. Тобто, ось така національна нагорода – це справді те, що ви отримали. І ми вам дуже вдячні за те, що ви робите кожного дня. Щиро дякую. Тетяна Логовська сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.